У Пирятині на стадіоні «Ювілейний» відбулася відкрита районна спартакіада з рекреаційних видів спорту серед осіб з інвалідністю з нагоди святкування Дня фізичної культури і спорту і Дня міста. Спортсмени змагалися в естафеті з бігу, присідання, дарцу та піднятті тулуба. Метою змагання є поліпшення фізкультурно-реабілітаційної роботи серед спортсменів, масового залучення осіб з інвалідністю до регулярних занять фізичною культурою і спортом, популяризації фізичної культури і спорту, пропагандні ідеї Конвенції про права інвалідів. Хочу побажати вам довгих літ щастя, здоров'я і щоб ви були активними, завжди підтримували нашу громаду і були взірцем для своїх друзів. Скажімо так, ідете по життю з піднятою, високопіднятою головою, незважаючи на ті трудності, які вам предоставила доля. Хотілося б побажати вам здоров'я, благополуччя. Спортсмени, які зайняли перше, друге та третє місця, були нагороджені грамотами. Учасники спортивних змагань також отримали продуктові набори. Районна організація інвалідів висловлює велику подяку Пирятинській районній раді за фінансову підтримку та районній фізкультурно-спортивній організації ВФСТ «Колос» за допомогу в організації та проведенні спартакіади.